У 2018 році на четвертий комплекс було виділено 8,5 мільйонів гривень, у 2019-му – 13 мільйонів. З них вже освоєно 1 800 000 гривень. Зараз відходи міста на 100% приймає другий пусковий комплекс, який буде працювати до літа. У подальшому він буде пересипаний і залишений на 2 роки до природного просідання з подальшою рекультивацією. Також у цьому році планується рекультивація першого пускового комплексу полігону за умови, що будуть на це виділені кошти. Він знаходиться зараз за моєю спиною. Він відсипаний будівельними відходами, підготовлений до рекультивації. З 2015 року він зупинений. Едуард Мешковський додає, забори повітря на полігоні беруться постійно. Все в межах норми. Ми вже неодноразово надавали результати депутатам та місцевим мешканцям, контролюючим органам відповідно до письмових звернень. Ми надавали копії аналізів. Ці аналізи робляться сертифікованими лабораторіями, які уповноважені їх робити. Той аудит або той моніторинг, який повинен бути, насправді він не відбувається і цим показанням можна не вірити. Спочатку треба було розпочати побудову третього комплексу полігону «Правобережний», каже еколог Тетяна Лампіка. Згідно проекту, третій комплекс мав би здійснювати переробку, обробку відходів, які потрапляють на полігон. Повинно було б перед тим, як захоронити, обробити або переробити відходи. Бо це вже є порушення самого закону, і на зараз саме міськрада в лиці комунального підприємства порушує законодавство. Третій комплекс ми тільки не розпочинаємо. Щодо виробництва робіт, економічно вигідніше розпочинати звідсіля, з четвертого комплексу. Ви бачите, це пов'язано із рельєфом, з можливістю під'їзду. Тому я вважаю абсолютно правильним інженерне рішення розпочинати заходити саме із четвертого комплексу на третій пусковий комплекс. Тетяна Загора, Віктор Якушин, новини 51-го.